Що крутіше, бізнес чи інвестиції? З точки зору отримання доходу, звичайні інвестиції. Вклав гроші і отримуєш пасивний дохід, але спочатку ж потрібно ці гроші взяти, цей капітал десь сформувати з чогось, а для цього потрібно або на роботу ходити, або займатися фрілансом, або будувати бізнес, щоб отримати ці гроші і потім інвестувати. Поки в тебе немає активних грошей, які ти можеш вкласти і отримувати дивіденди, пасивний дохід, то прийдеться попрацювати на роботі або створювати свій бізнес, щоб генерувати потік коштів. Це ріст підприємця. Коли ти спочатку активно працюєш, ти на роботі, потім фріланс, потім ти переходиш в свій бізнес, формуєш свій капітал, і потім що ти можеш робити? Коли в тебе є кошти, ти можеш інвестувати в чужий бізнес. Не створювати свій, а вже робочий бізнес, який за тебе запустив інший підприємець, просто можеш інвестувати, щоб не проходити цей шлях підприємця з нуля і тим самим отримувати свій дохід. А зараз потрібно активно попрацювати. Joga pra trás, joga pra trás, joga pra trás,